Фільм «На Тимитові» торік відзняли студенти кіношколи «Скалка-2018». Ігрова короткометражна стрічка про дівчину Катерину, котра повертається до старенького будиночку, де жила маленькою. Вона зустрічає знайомого Юрія, від якого й дізнається долю людей, які там жили. А де люди, які тут жили? Що ти не знаєш? Ми тут на Тимитові давно-давно. Ну, по-нашому, на кладбищі. Ти аж тут жила, там маєш знати. Але серед могил знаходить і свою. Немає. Так, Вовчок. Немає Вовка. Ну, може, загубилась десь? Загубилася? Не може в держустанові щось загубитися, ви розумієте? Та ну як не може? Ну як не може? Я на власні очі щойно могилу бачила. Ця короткометражка – одна з чотирьох, які створили учні Закарпатської кіношколи. Жанри фільмів різні. Це і документальний, і фільм жахів, і фільм про равлика, і кіно про кохання. Організатори кажуть, зйомки проводили у селі Нижнє Селище, а сама школа кінематографу тривала 6 днів. У мене особисто є надідея це зробити на скалці Голлівуд Закарпатський, де будуть зніматися фільми, які будуть продаватися. Є багато талановитих людей, які би хотіли щось знімати, але вони просто уявлення не мають, з якого боку до цього процесу підходити. Вчитися кіномайстерності будуть і цього року. 8 днів 30 студентів з різних куточків України. Вони не професіонали, але креативні та ініціативні. Вони зможуть опанувати акторську та режисерську майстерність, продюсування кіно та сценаристику, аерозйомку і кольористику. Навчаться і знімати професійними камерами, адже в кіно зараз суттєво відчувають відсутність спеціалістів. Цього року ми врахували свій попередній досвід. Це насправді такий психологічний момент для учасників, коли вони виявляють лідерів між собою, хтось хоче бути актором, а виявляється, що він краще може бути режисером. У нас була дівчинка, яка фактично сама зробила кіно, бо їй було якось важко, бо її ідеї не сприймали. Цього року школа кіно відбудеться на Скалці. Серед лекторів будуть уже досвідчені спеціалісти із Закарпаття, Києва, Харкова та Одеси. Також «Скалку-2019» відвідає і зірковий гість, володар українського Оскара, премія «Золота дзига» Володимир Ємненко. Підтримують проект, за словами В'ячеслава Єгорова, управління молоді і спорту Закарпатської ОДА та Український культурний фонд. Побачити відзняті стрічки зможемо 18 серпня.